Забуте ремесло полісся. На Житомирщині жителі кількох маленьких сіл бортникують, тобто збирають дикий мед. Чому ремесло процвітає саме в цьому регіоні та чим відрізняється такий мед від звичайного, розкаже Анастасія Старовойт. Вважалося, що бортники припинили свою діяльність на території України ще за часів кріпацтва, але на Житомирщині ще лишилися ті, хто з таких от бортей добуває мед. Сергій Бортник у четвертому поколінні. Його прадід, дід і батько присвятили цьому ремеслу все життя. Хоч сам хлопець займається бортництвом лише кілька років, змалку знає всі тонкощі справи. Це з весни, коли вулика самого ставлять, це багно. Є ложа для запаху, для приваблення бджіл. Як і його предки, хлопець сам майструє борті, деяким, що належать його родині, понад 100 років. Раніше борті дуже-дуже наші діди затягували дуже високо. Вони, якщо навіть були там медведі чи що, щоб не могли долізти до вулика. Ну і раніше від людей, чи як говориться, чим подалі вулик, тим надійніше було, що не кожен може полізти і забрати цей мед. У сезон з однієї борті можна зібрати 10, 15, а то й 20 літрів меду. І попит на нього значно більший, ніж на рамковий зі звичайних вуликів. Це мед є абсолютно екологічно чистим і абсолютно без ніяких домішок. Приїжджають всі іноземці, з міста багато приїжджає, і всі цей мед забуть. Дуже великий попит, навіть не дивлячись, що висока ціна. Як за літру 200-250 гривень, це рахується, що це дорого. Саме в регіоні Поліського заповідника бортництво збереглося в первинному вигляді, кажуть місцеві. Хоч і не заперечують, в інших країнах це ремесло теж поширене. Це, можна казати, спільно українське, білоруське, але я хочу сказати, на білоруському боці все-таки бортництво поширено в меншому якби, такому об'ємі, чим у нас. Ще є бортництво в Башкирії, в Росії, от, але там якби, був у них період, коли вони перейшли виключно майже на утримання бджіл у рамкових вуликах. Від торішнього збору нічого не лишилося, тож бортники чекають осені, аби відкрити лісові вулики, заповнені свіжими сотами меду. Анастасія Старовойт, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер.